розумієте, друзі, до кого не підходжу, всі кажуть, що вміють танцювати. Таке враження, що Миколаїв танцююча столиця, собі шолі навчитись. Ку-ку-ку. То як, я гарно танцюю, чи таке? Гарно, гарно. Все, іду в балет до Олешки Винника. Вила на місяць новий, молода вовчиця. Ви знаєте, є такий хіт в Україні, співають усі молоді дівчата. Ось якщо будете знати цей хіт, усі дівчата будуть ваші. Хочете, навчу? Вила на місяць новий, молода. Не знаю. Хлопці, слухайте Олега Винника, він навчить вас. Як захоплювати вовчицю? Чи не спішу, зараз обід буде. Сієста. Щось мені сьогодні не щастить. Не відповідають, не знаю. Але я що? Я не здамся без бою. Беремо ну дівчину, берем. Йом. Дівчино, а ви вмієте співати? Да? А давайте спробуємо. Старі фотографії на стіл. Розкладу. Чудово. Вона мені сьогодні позвонила. І тепер переходимо до класики жіночих втіх і переходимо до Олешки Винника. Молода хто? Вовчиця. Ось так, зрозуміли? Молоду вовчицю всі знають, особливо дівчата. У мене коли голосу немає, я не пою. Нужен хороший голос, понимаете, певчицький, тоді буде все добре, а так інакше ні. То треба було яйця на чи серце пити. Понимаете, це важливо було, ну, не вийшло якось.